Доброго дня! З невеликою перервою в ефірі інтернет-каналу Чернівці ТВ черговий випуск програми «Тиждень по скриптам» і я її ведучий Святослав Вишинський. Будемо говорити про головні події минулого тижня. Як завжди, критично, суб'єктивно та упереджено. У цьому випуску ми обмежимося кількома приводами, які визначили інформаційне тло минулого тижня. І без сумніву визначатимуть усі наступні. Війна в обласній раді, тушки, гучні відставки і повернення на посади, вандалізм і звичний для буковинців транспортний колапс. В області маленький переворот, який поки що завершився невдало. 26 квітня партія влади спробувала провести ротацію керівництва обласної ради. За різними чутками, підтвердженими рядом фігурантів, на 16-й сесії з подачі Михайла Папієва планувалась відставка голови облради Михайла Гельничеру і його заміна колишнім очільником ОМВС у Чернівецькій області Миколою Харабарою. Справа начебто пустяшна. Одна сошка змінює іншу. Проте хтось виявився неочікувано впертим. Заяву про відставку Михайла Гельничеру світ так і не побачив. А у відповідь фракція партії регіонів разом із губернатором зірвала сесію, покинувши залу засідань. Згадались недавні слова Михайла Папієва про обов'язки депутатів. Ну, ви пам'ятаєте, являтись, голосувати. Керівник ОДА першим подає приклад, тому що послідовний, як і гарант його влади. Як видно, не все так добре і дисципліновано в регіональному датському князівстві. А це залишає надію на покращення. Слово за опозицію, а вона за ним, як відомо, в кишені не лізе. На останній чат-конференції об'єднаний фронтовик Геннадій Москаль заявив, що в разі мерських виборів у місті Че підтримає регіонал Миколи Харабару, оскільки в останнього є господарська жилка. Що саме мав на увазі Москаль, його виборцям не зрозуміло. Проте після помаранчевого перепою в головах починає прояснюватись. 24 квітня свої повноваження керівника фракції ВО «Свобода» в обласній раді скандально склав Назар Горюк, звинувативши об'єднану опозицію в неефективності, непрозорості, непослідовності і просто в непристойній розкоші. Керівництво «Свободи» у свою чергу приписало своєму депутату мало не психічні розлади, уперто не помічаючи цінники на автомобілях, годинниках і костюмах. А що, як і справді, Кличко літає чартерами за 30 тисяч євро, а кожна тачка з ескортою Яценюка коштує 90 штук. А що, як і справді, брат опозиціонерки Марії Матіос працює в адміністрації президента, а чоловік Оксани Продан є сірим кардиналом Фірташа в Чернівцях. А що, як і справді, Олег Тягнибок. Тиждень видався, направду, революційним. Услід за демаршем Назара Горюка з фракції «Батьківщини» вийшло 4 депутати, серед яких Іван Шелепницький і Віталій Ткачук. І якщо колишній свободівець обіцяє скласти мандат, то співаючий депутат і його ансамбль націлились на окрему депутатську групу, у запаху якої сумніватись не доводиться. Чернівчани, нам з ними жити. Жити тут, серед викорчуваних дерев на центральній і соборній площах, в найкращому місті на землі, без гарячої води, доріг, аеропорту, а тепер навіть без сполучення зі столицею. Адже якби Папієв не стукав каблуком по столу, а міст через Дністер досі не відремонтували. Самольоти не літають і не їдуть поїзда. На травневі свята в туристичній Чернівці не доберешся ні сушою, ні водою. Іноді мені здається, що без румунського протекторату ми справді приречені. Проте скоро 9 травня, а там і 22 червня недалеко. Ровно 4 часа утра. Адже якби Папієв не стукав кобаком по столу. Адже якби.